Головою Томашівської сільської ради офіційно став наш колега, кореспондент-оператор Михайло Мацько. Родом він із села Перекоси, яке входить до даної сільради. Нещодавно на сесії нового депутатського складу Томашівської сільської ради Михайло Мацько присягнув на вірність громади. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.